Підготовку до нового опалювального сезону підприємство «Миколаївська теплоенергоцентраль» розпочало по закінченню минулого, розповідає Дмитро Мирошниченко. Працівники замінили близько 1 кілометра тепломереж. Було проведено декілька етапів гідравлічних випробувань. За результатами цих гідравлічних випробувань ми визначили ті ділянки, які підлягають заміні. Вже підготовлено 98% обладнання станції, тобто все енергетичне обладнання готове до використання. Залишилися тільки поточні ремонти на теплових мережах. Ми вимушені у цьому році заходити в ремонти, скажімо так, по старим технологіям. Ми кладемо трубу, ізолюємо її мінеральною ватою і продовжуємо роботу. Є декілька джерел води. Це вода, яку ми можемо брати із мереж Миколаївводоканалу. А також ми пробурили декілька резервних свердловин на случай якоїсь аварії, ми можемо воду брати звідти. До початку опалювального сезону працівники підприємства «Миколаївгазу» підключають до газопостачання жителів сіл, постраждалих внаслідок бойових дій, розповідає Ірина Крісанова, начальниця прес-центру Миколаївської філії газмережі. Зараз вже ми на досвіді розуміємо, які роботи необхідно виконати в умовах бойових дій для того, щоб підготуватися до опалювального сезону. І регулювання шаф, які ми могли бачити, регулювання тиску у шафах напередодні опалювального сезону і встановлення таких засувок перед опалювальним сезоном для зручності. І зараз ми намагаємося якомога швидше виконати ці роботи, тому що всі розуміємо, що вже прийшла осінь, вже дуже різко стало холодно, тому ми сподіваємося, що вже до холодів люди будуть забезпечені зручностями і будуть отримувати газ повноцінно. Зараз ми 70% вже готові, тому що є ще деякі населені пункти, які без газу, тому говорити про 100% готовність і зручність для споживачів буде некоректно. Тому ми зараз в активній фазі роботи. В одній із котелень «Миколаївоблтеплоенерго» відремонтували котли та придбали нові, говорить директор підприємства Микола Логвінов. Тут 3 котла. Це перший котел, третій, вони пройшли повну реконструкцію. Всі вони зроблені нашими власними силами котел. І до них ми придбали нові пальники. Пальники дозволять нові, по-перше, працювати з економією газу, по-друге, більш м'якше проходити опалювальний сезон, в тому числі запуск цей основний котельний, тому що ми, як показує досвід, блекаут, різке відключення електроенергії дуже сильно впливає на електроніку. На випадок блекаутів підприємство забезпечене генераторами та 13 мобільними котельнями. Витрати палива досить суттєві. У нас модульні котельні, мобільні котельні є в запасі, вони розраховані на той випадок, якщо не дай Господь, буде влучання в наші об'єкти теплопостачання, і щоб вони могли перекрити. Об'єкти соціальної інфраструктури до теплопостачання ще не підключали, так як не було звернень від лікарень, а школи та дитячі садки не працюють, розповідає Микола Логвінов. Наразі всі котельні підготовлені до опалювального сезону, там деякі нюанси є, але вже в принципі ми готові запускатися. Осталось дві великих тепломережі, які ми ремонтуємо, це вулиця Космонавтів та вулиця Озерна. Все інше обладнання в більшій степені готові до опалювального сезону. Станом на 16 жовтня працівники підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» розпочали заповнювати мережі хімочищеною водою, аби потім подавати її абонентам, розповів Микола Логвінов. На підприємстві зазначили, згідно з чинним законодавством, опалювальний період починається, якщо протягом 3 діб середньодобова температура зовнішнього повітря становить плюс 8 градусів за Цельсієм та нижче. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.